зараз. А може ти нужна там? Ні. Завертати, зупиняти фури, залізничний транспорт, в тому числі. Це організовано батальйон «Донбас», батальйон «Айдар», інші підрозділи, тобто ветерани, люди, які відвоювали, люди, які самі знають, що там робиться і як там воно в полоні. У нас, виявляється, Кабінет міністрів видав порядка 100 тисяч дозволів, плюс-мінус, торгівлі із, скажімо так, сепаратистами. З цієї сторони до нас йде підакцизні товари, такі як горілка і тютюнові вироби, цигарки. Тобто без акцизу, без нічого це контрабандою йде. І виробництво золота. Ми постачаємо їм, виявляється, цемент. Ми постачаємо їм метали, ми постачаємо їм всі. Ну, абсолютно, ну, чесно кажучи, навіть я не знаю, що можна охопити, 90 тисяч дозволів. Заявили намір долучитися Закарпатська, Волинська, Вінницька, Харківська, ну, ще кілька областей, крім що в Києві їм, власне, долучилися. Ну, по факту десь 8 чи 9 областей вже заявили намір, що вони долучаться до блокади.